Дроворуб і лисиця. Езоп. Запопали якось мисливці в лісі лисицю і почали її переслідувати. Бідолашний дух уп'яте зо страху заліз. Хоч як хитрувала, в яку гащавину кидалася, не могла позбутися напасників, а вже від довгої гонитви вкрай знесилилася. Ох, не вірю я в порятунок, каже собі лисиця, задихаючись. Ноги не несуть, та ще й ліс порічав. Надходить мені кінець, як вигонять чисте поле, тоді прощай, світе. Аж раптом лисиця побачила між дерев дроворуба. Кинулася до нього, заплакала й проситься. «Сховай мене, чоловіче добрий, сховай, бо гоняться за мною мисливці, ось-ось настигнуть. Врятуй мене, зроби добре діло. Біжи у мою хатину, там тебе не знайдуть», – сказав дроворуб. «Он туди». Помчала лисиця до хатини, вскочила в двері й зачинилася. «Ох, не до вподоби мені схованка», – пробурмотіла. «Та що робити? Я й такої не сподівалася. Але треба поглянути, що робиться на дворі. Зроблю, но я дірочку в стіні». Розсунула вона галузки, що з них сплетену хатину, зробила шпарину, припала до неї оком і стала чекати. Серце їй калатало, дух перехоплювало, ноги підгиналися. Аж ось за деревами показалися мисливці. «Ой, горенько мені!» – затрусилася лисиця. «Де вже там думати про порятунок?» Мисливці побачили дроворуба й спинилися. І чує лисиця, як один із них питає її рятівника. «Ти не бачив? Тут лисиця не пробігала?» «Ні, не бачив». А сам простяг руку та й показує на хатину, де сховалася втікачка. На щастя, мисливці не второпали того знаку, чи не помітили, бо розглядалися на всі боки, поки дроворуб говорив, і одразу кинулися далі, як він замовк. Лисиця почекала, поки вони зникли за горбом, перевела дух і думає: «Тепер мерщі до своєї нори». Відчинила двері й хотіла чкурнути геть, навіть не глянувши на дроворуба. «Оце так!» – вигукнув той. «Уже мене покидаєш? Навіть подякувати не хочеш своєму рятівникові?» «Віддячила б я тобі щиро, якби твої руки були в згоді з твоїми словами», – відповіла лисиця й побігла геть. Дісталася своєї нори, а лис із лисенятами вже чекають її, виглядають, хвилюються. «Що сталося? Де ти була так довго? Ми вже хто зна, що думаємо?» «Заждіть трохи», – підказує лисиця. «Дайте перепочити, бо ледве дишу». Коли лисиця прийшла до тями, вона розказала, яких жахів натерпілася, а по тій оповіді сумно додала: «Той дроворуб спершу видався мені дуже добрим і шляхетним. Так він лагідно говорив, що хотілося слухати й слухати. Але слова його солодкі та вчинки ганебні. А коли чинить зле, то чого варта солодка мова?» «Нічого, тож затямте, дітки, ніколи не шануватимуть того,
хто каже одне, а робить інше, бо судять про когось не за словами його, а за ділами, як оце я суджу про дроворуба».